27 рішень соціального спрямування, з яких 19 – це надання соцдопомоги тим, хто її потребує. Попри військовий стан, Кривий Ріг і надалі залишається містом соціального захисту та підтримки. Тільки в грудні ще майже 1500 містян отримують допомогу з міського кошторису на 10,2 мільйони гривень. Завдяки ефективній роботі команди начальника військової адміністрації Олександра Вілкула, яка складається з цивільних та військових, роботі міської влади, наше місто ворог не захопив, не зруйнував, і воно живе майже мирним життям. За 11 місяців 2022 року на виплату матеріальних допомог, компенсації мешканців міста, пів та забезпечення їх продуктами харчування з міського бюджету було спрямовано 438,4 мільйонів гривень, в тому числі 118 мільйонів гривень на безоплатний проїзд. Матеріальну допомогу отримали понад 23 тисячі мешканців, а станом на 20.12 видано майже 300 тисяч продуктових наборів. Продукти харчування до цих продуктових наборів були придбані коштом міського бюджету. Міська підтримка охопила учасників бойових дій, воїнів АТО та ООС, афганців, ветеранів Другої світової війни, а також героїв-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Матеріальну допомогу отримують родини загиблих армійців, особи з інвалідністю, діти, хворі на цукровий діабет та ті, що мають онкозахворювання. Діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів та інші категорії населення. По департаменту соціальної політики забезпечується збільшення компенсаційних виплат для пільгових категорій населення по автотранспорту. Це пов'язано з тим, що на автотранспорт збільшилось навантаження в зв'язку з відключенням електроенергії. Збільшились видатки на проведення заходів з територіальної оборони на суму 1,5 мільйонів гривень. Виконуючий обов'язки міського голови на засіданні виконкому, що відбулося 21 грудня, наголосив, якою б складною не була ситуація в місті та країні, у Кривому Розі зберегли одну з кращих в Україні соціальну програму підтримки населення. Вона передбачає більше 50 різних видів матеріальних допомог, пільг та компенсацій. Засідання виконкому винесено 55 питань, котрі стосуються безпосередньо життя нашого міста по всім напрямкам. І, безумовно, з врахуванням війни і військового стану. Місто продовжує надавати допомогу мешканцям на усунення пошкоджень нерухомого майна внаслідок російської агресії та її обстрілів. Вже майже 500 кривирізьких родин отримали кошти з міського бюджету на відновлення пошкоджених будинків та нерухомого майна. Сукупна сума виплат – 1,7 мільйона гривень. Розглянуті на засіданні виконкому питання вже далі мають вивчити депутати Криворізької міськради і проголосувати за них відповідним чином на грудневій сесії. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.